Правда, йде на новий панщина, але все-таки вона не буде тут така тяжка, як на Заході. Ми повинні робити так, щоб не було гірше. Гайдамачина тільки роззвірює панів проти народу. Ну, нехай, що все те правда, але що ти порадиш на все, що молоде покоління, котре панщини не кушало, з нею не погодиться? А моя рада така – робити, як я роблю. Ходити проміж дощ і не спинювати побігів народу від панщини. Але розбійства не терпіти, бо воно народові шкодить більше, як панам. Коли ж бо ти гайдамаччини не здавиш? Даремний труд. Вже тепер пани не можуть дати собі ради, хоч це тільки початок. Здавити в самім зароді. Зароду не здавиш, бо цей зарід в кожнім селі, у кожній слободі. Він ще спить, але недовго буде спати. Україна засіяна слободами. Слобода не вічна. Де лиш заведуть панщину, там розбудять гайдамацтво. Чи пани дадуть собі раду, як весь народ піде в гайдамаки? Ха, даремний труд. То знов прийде й руїна. Україна знов переміниться в пустиню. Як до того має прийти, то нехай це станеться без моєї помочі. Як до гайдамаків пристануть такі, як ми, то руїни не буде. Проженемо ляхів і самі запануємо на нашій землі. Буде вільна Україна. Руїнники, що тільки йдуть на грабунок і морд, збудують Україну? Сотворять власну державу? Ну, ти бачиш тільки все, що є. А не бачиш того, до чого йде, до чого мусить прийти. Тепер гайдамаки тільки руйнують, бо то самі хлопи, котрі мстяться на панах за свої кривди. На добавок, ті гайдамаки хоч би й хотіли, то тепер ще не може зробити нічого більше, як тільки грабувати. Спалити щось або вбити когось, бо вони зараз після того, як щось таке вдіють, мусять втікати і ховатися в неприступних нетрях. Або одинцем по різних закутинах. Інакше буде, як гайдамацькі купи виростуть і переміняться у великі гайдамацькі війська. Отоді таке військо, здобувши який город, осяде там і буде над цілою околицею панувати. Замість руїни прийде лад, тільки без ляха і без пана. Щоби гайдамаків справити на цей шлях, треба дати їм розумних отаманів. Коротко, ти надієшся того, що з гайдамаччини виросте друга Хмельниччина? Не надійся. Хмельницький розпочав повстання військом, не черню. Гайдамаки не військо, а товпа. Вона не знає, чого хоче. Куди йти, до чого йти? Що на руїні збудувати і як збудоване вдержати, щоби будинок сам не розсипався? Хто воює одною товпою, той марнує людську працю і людську кров. Товпа буде руйнувати панські двори, буде руйнувати міста. Вона, може, і буде горою, але тільки поти, поки проти неї не стане вимуштроване військо. Не поодинокі купи народу, але велике, вимуштроване, в одній руці з'єднане військо, годно подужати ворога і держати його здалека від нашого краю. Лише під охороною такого війська можна в краю завести лад і утвердити хвилеві здобутки бунту. Все те правда, що ти кажеш. У кожнім повстанні провід мусить взяти зорганізоване військо, котрого отамани знають, що поставити на руїні. Тільки таке військо може як мету поставити собі не саму руїну, але відбудову власної держави. Держави без польського чи московського пана над нами. І без пана між нами. Бачиш, що я думаю так само, як і ти. А де ж те зорганізоване військо? Хмельницький дістав його на Запорожжі. І до нього пристали реєстрові полки. З тої малої армії
він утворив ядро, до котрого додавав постійно нові заступи. Я тобі вже сказав, що у військо можна перемінити деякі гайдамацькі купи, даючи їм розумних отаманів. Тепер скажу ще більше. Є готові війська, з котрих можна би утворити, так як це зробив був Хмельницький, ядро нової нашої армії. Не знаю, де ти знайшов таке військо. Запорожці нині під московським обухом. Москалі держать зляхами проти нас. Запорожці не зважаться стати ядром української армії у війні проти Польщі. Нема війська? Верлан спитав, кладучи руку на рамені Чалого. Нема ядра української армії? А мій полк? А твоя сотня? А тисячі інших козаків в міліціях різних панів? Не досить на ядро армії? Чалий цілий затрусився. По хвилині мовчанки промовив. Зачати можна. Успіх зразу був би. І не малий. Але як скінчиться? Польща також не без війська. Нашле сюди більше, як треба, щоби здавити нас. Москаль дасть ляхам поміч. Дасть з двох причин. Москаль хоче правобічну вдержати при Польщі. Це одна причина. А друга – та, що ми мусили би нівечити панщину. Москаль заводить у себе кріпацтво, отже, у своїм сусідстві не стерпить вільного хлопа. Такі небезпеки були перед смертю короля Августа ІІ. Тепер польським панам військо потрібне до війни між ними самими. А від Польщі нам не грозить тепер ніяка небезпека. Від Москви також ні. Москва шле у Польщу свої війська на те, щоби били прихильників Лещинського. А ті прихильники головно на нашій Україні. Зробім так, як робив Хмельницький. А він зразу не говорив, що загадав вибити на волю всю Україну. Дурив ляхів, кажучи, що йде на Чаплинського, що йде відбивати свій хутір. І ми скажемо москалям, що йдемо бити ворогів Августа III. Піддурені москалі ще й поможуть нам. Коли в Польщі вже настане лад, коли москалі схаменуться, вже буде запізно. Бо Україна вже буде в наших руках, опанована нашим військом. Ми маємо ще одного союзника. Ним є все наше православне духовенство. Попи тягнуть до москаля, бо він православний. За нашими попами стоять попи Гетьманщини і попи Московщини. Вони будуть напирати на царя, щоби зірвав приязнь з Польщею і загорнув правобічну. З того вийде таке, що Москва, як не поможе нам своїми військами, то бодай не піде проти нас і ляхам не дасть помочі. І також Запорожжя буде сміливіше і дозволить нам організувати армію на запорозькій землі. Бачиш, що складається добре. Тільки треба ділати скоро, щоб Україну опанувати, ще заки ляхи погодяться на одного короля. По тому буде запізно. Чалий все те вислухав дуже уважно. «Нехай, що все піде так, як ти кажеш», – відповів. «Тільки заодно ти забув. А чи маєш під рукою другого Хмельницького? Такого, що був би божищем Черні? Такого, що не тільки мав би розум Хмельницького і бив добре, але щоби ніхто з нас, ніхто в народі й подумати не посмів стати йому рівним або піднести на нього руку. Як не будемо мати такого, то все те, що зробить військо, народ зруйнує. Знайдеться. Між отаманами надворних міліцій є лицарі. Є розумні, є чесні люди. Як пристануть до повстання, то той, котрий в боях буде мати найбільше щастя, виб'ється на другого Хмельницького. Ой, коби тільки зависть між отаманами не погубила його. Як буде мати за собою ліпших отаманів, то зависть не вдіє йому нічого. І Хмельницький боровся з завистю.
та при помочі богунів поборював її. Тепер ще не можу дати тобі відповіді. Все було би запоквапно. Все те, що чую від тебе, що знаю і до чого не раз сам додумувався, тепер так клубиться і шумить в моїй голові, неначе б у ній був ріп джіл, та хтось впхав руку. Мушу спокійно все те передумати. Ну, як вже до чогось додумаюся, то сповіщу тебе. Не сповіщай. Тільки вали просто на Запорожжя. Або як не схочеш, лишися ляцьким слугою і бий гайдамаків. Бити не буду. Як не піду за твоєю радою, то покину службу. Ходім до хати. Коли Сава від'їхав, Верлан покликав до себе свого Осаулу. «Наш похід мусимо прискорити», – сказав, коли Осаула прийшов до нього до саду. «Рушаємо ще нині під ніч. Зрада? Мусимо втікати?» – Осаула спитав стривожений. «Зради ще нема, але може бути. Тут був Сава Чалий. Я з ним балакав. Він вже знає, що я рішився перейти до гайдамаків. Думаю, що і він це зробить. Як надумається інакше, то готов донести нашу. І таких я вже відділив. Кілько таких, що підуть з нами. 400. Вони готові до походу. Можуть відійти в кожній хвилі. Отже, під вечір виведи їх за місто. По місті між жидами розпусти чутку, що прийшли вісті про нову гайдамацьку ватагу, та що військо пішло проти неї. Мою родину я візьму з собою і уміщу її на Запорожжі. Родина виїде вже в полудне. Я ще лишуся в місті аж до смерку. Коли смеркнеться, поїду до війська. Осаула відійшов. Жінка і діти Верлана стали виряджатися в дорогу. Виїхавши з Шаргороду, Чалий казав своїм козакам ступати поволі вперед. Сам їхав за сотнею і пережовував усе те, що чув від Верлана. Коби все склалося точно так, як то Верлан балакав, що проти панщини збунтується весь народ, не сумніваюся. Але чи опісля буде можна всі ті ватаги гайдамаків зібрати докупи і зорганізувати з них військо? Таке військо, котре не розлазиться раз коло разу, щоби розбивати купців, вирабовувати панські двори, мордувати панів, але йде до бою проти війська і б'ється за Україну. Чи колотнечий нелад в Польщі справді потривають довше, так, щоб ми здужали зробити підготовну роботу, ще заки Польща верне до сил? Чи москалі справді будуть стояти на боці або й помагати нам? Чи Запорожжя справді дасть захист гайдамаками і дозволить нам зорганізувати українську армію? Чи, бодай, тоді, коли наш початок буде щасливий, лівобічні козаки пристануть до нас? З дозволом чи без дозволу Москви? Такі й інші питання морочили його, а відповіді на них не міг знайти. І рожеві надії Верлана мали багато за собою, і сумніви Чалого мали свою основу в недавній минувшині України. Остаточно Чалий додумався до того, щоби запоквапно не вихопитися. І панською собакою не буду, і на непевне не піду, сказав до себе і виїхав на чоло війська. Чи при сій могилі не скручувала дорога до Кунич? Чалий звернувся до Осаули, показуючи на могилу по лівім боці дороги.
«Не мені так бачиться, хоч тут ніякої дороги нема», – Осаула відповів. «А придивися ліпше. Мабуть, куничі не заселені наново. Отже, дорогою ніхто не їздить, і вона заросла травою». Осаула з'їхав з дороги, поїхав трохи поза могилу і вернув, кажучи, «Таки дорога. Куди колись ішла дорога, трава цілком не така, як по боках тої смуги. Більше бур'яну, як трави. Скочимо, хлопці, в бік», – Чалий промовив до сотні. «Подивимося, як ті куничі тепер виглядають». Сотня з'їхала з дороги і почвалала степом вперед. Куничі справді були ще не заселені. Не було ні хати, ні улиці. Де раніше були хати, там тепер виставали з кропиви з будь-яків комини. Вулиці позаростали травою. Пізнати їх мож було по тім, що по обох боках трава була буйніша. В'їхали на майдан, котрий також поріс травою. На середині майдану стояла могила. Очевидно, хтось поховав побитих жовнірів. Біля могили ще стояла шибениця. На ній висіли два на камінь засохлі хлопи. Мабуть, повисли ще тогід і на сонці висохли. «Хто би то міг бути?» – замітив Чалий. «Я чув про це», – сказав один козак. «Якийсь час по тім, як ми тут були, прийшло сюди польське військо. Воно спіймало двох гайдамаків з ватаги Голого, котрі за чимсь-то вернули сюди. Спіймали та й зараз повісили. А для остраху полишили їх на шибениці. Отже, по тому, мабуть, вже не був тут жоден їх товариш. Інакше був би поховав їх. Відріжте і поховайте». Козаки взялися до роботи. І по хвилі на майдані виросла ще одна могила. Перед очима Чалого стануло все, що тут діялося тогід. Як нині бачить зв'язану Зоську, чує її просьбу. Почув тепло її тіла, коли на коні пригорталася до нього. І ще раз почув, як його кольнуло, коли вона в Немирові відійшла від нього майже без слова прощання. «Ай ти, верлане, бо дай же тебе!» – подумав. «Чому ти тогід, коли я сюди їхав, не наплів мені всього того, що нині? Був би я не відвозив дівки до Немирова. Був би я просто відсіч корнув з нею і з військом на Запорожжя. Тоді вона знала, що її жде. І я, задержуючи її собі, був би її спаситель. Тоді вона була б щаслива, що не пішла на поневірку в руки цілої ватаги. Заїхавши до Немирова, їй вже не грозила ніяка поневірка, отже, вона знов з дівки стала панським задриносом. Я сам повинен був уже тоді додуматися до того, що верлан набалакав мені аж нині. Дівка була би моя. Та що згадувати про це? Пропало. Пропало? Як піду за радою верлана, то не пропало. Коли вже і так маю зірвати з тим панським світом і втікати в ліси, то й дівку можу взяти з собою. Селоміць, неожиданий наскок на Немирів, і дівка моя. Тож так гвалт пішов би по цілій Польщі. Від краю до краю залунало би ім'я Чалого. Все кричало би: наскочив на резиденцію самого гетьмана коронного. З-під його носа взяв дівку і пропав, як камінь у воді. На саму думку такого очейдушного фігля Чалий став затирати руки. Підсміхався, вдоволений, що знайшов такий солодкий вихід з мороки, яка налягла на нього по розмові з верланом. А може би просто відси, не поступаючи домів, наскочити на Немирів, думав. Вночі, тільки на хату Курчинської. А Немирів тільки підпалити з усіх сторін і, не плюндруючи, дати ногам знати. Чалий скочив з коня, ліг в траві і став передумувати подробиці наскоку на Немирів. Чи сотня не замало? Думав. Може,
частина не піде за мною. Між ними є такі, що мають родину. Отже, одні не схочуть покинути своїх. Інші будуть боятися, що за них пани скарають їх родичів. Хоч козаки Чалого не всі були з маєтків Потоцького, то в такім ділі пан обставав за паном, хоч би то був його особистий ворог. Що ні один з цілої сотні свого сотника не зрадить, Чалий не сумнівався. Він знав, що вони прив'язані до нього, як добра дитина до доброго батька. Але з того ще не виходило, щоб вони для любленого сотника жертвували рідню. «Годі просто відси», – подумав. «Таки треба вертати домів, відпустити таких, що не можуть пристати до бунту, і на немирів іти зрештою. Побалакати з ними треба вже тут». Козаки також посідали з коней і порозкладалися в траві навкруги сотника. Повитягали хліб та й вуджинину і покріплялися. «Ось так, як тут», – Чалий забалакав. «Буде незабаром по всій степовій Україні. Чого не зруйнують гайдамаки? Зруйнують пани». «А може ж так зле не буде?» – замітив один козак. «Буде, бо мусить бути», – Чалий відповів. «Молоде покоління неволі не прийме, а пани не попустять. Гайдамаки піде весь молодий народ. Гайдамаки будуть мордувати панів, пани будуть катувати народ». «Панів менше», – козак замітив несміло. «Панів менше, але вони мають нас», – Чалий гукнув злісно. «Маємо бити неслухняних наших братів і батьків». «Не діждуть», – козак шепнув до себе. Чалий вчув все. «Не діждуть, кажеш?» – звернувся до козаків. «І я кажу, що не діждуть». Всі козаки звернули на сотника свої очі. Цікаві, що далі скаже. «А що ви, хлопці, зробили би, якби наш пан вислав мене з вами усмиряти яке село мушкетом, шаблею і шибеницею? Якби я повів вас ловити і вішати тих гайдамаків, котрі не розбивають, а тільки карають панів за звірства? Або ви пішли би, повели би нас на таке?» – спитав несміло той козак, що вже перебував балачку Чалого своїми замітками. «А якби я таки повів вас, але на те, щоби шаблю обернути проти панів?» – Чалий спитав. «Ти, сотнику, вже давно повинен був зробити це!» – крикнув Осаула, схопившися. «Замість гратися в піжмурки, як ми це досі робили, ми повинні одверто станути на стороні тій, по котрій стоїть правда!» Чалий окинув оком сотню і в очах усіх вичитав, що ціла сотня думає думками Осаули. Тільки де другий козак, що сидів біля нього, важко зітхнув. І його батько був у панській неволі. «Всі, що мають по панських селах родичів, батька чи маму, брата чи сестру, нехай вийдуть з гурту», – сотник наказав. З гурту виступило 17 козаків. Решта сотні складалася з самих бездомних бурлаків. Або таких, що рідню мали на безпанськім Запорожжі. «Ви, що у панів маєте родину, вертайте і самі зголосіться до мого пана. Подякуйте йому в моїм імені за хліб і за сіль та скажіть, що я знайшов собі хліб у Гната Голого. А ви безпанські», – Чалий звернувся до решти сотні, – «підете за мною на Запорожжя».
Але не дармувати, тільки щоби жити в злиднях і щоднини зазирати смерті в очі. «Підемо!» – гукнула сотня, і шапки полетіли вгору. «Сідайте, товариші, навкруги мене!» – Чалий промовив зворушеним голосом. «Нам треба лише добре обміркувати і перебалакати. І ви, що маєте відійти, сідайте. Гадаю, що з всього того, що тут чуєте, нічого не залетить до панського вуха». «Не тільки не долетить», – перебив його Сень, – «але навпаки, не одному з нас буде провідною звіздою. Бодай я не лишуся в панській службі. Переведу моїх на Запорожжя і до тебе, сотнику, назад верну». «І я», – додав другий. «І я, і я, і я», – залунало в малім гуртку відділених. Очі сотника запалали вогнем. Хвилю подумав і крикнув: «Підемо на Запорожжя, але не просто відси. Насамперед зробимо такого фігля, що слава про нас залунає по всій Україні. По дорозі на Запорожжя загостимо на маленький часок до Немирова, нагнати трохи жаху самому гетьманові польської корони». «Боже, спаси мою душу, коли тіла не можна!» – крикнув якийсь хлоп, що несподівано виринув перед козаками і впав на землю, важко дишучи, неначе вмирав. «Хто ти?» – Чалий спитав здивований. «Що тобі?» «Не питайте, тільки доразу повісьте. Шибениця вже дожидає мене», – сказав хлоп, показуючи на шибеницю, поставлену на Майдані ще торік. «Ми хлопів не вішаємо. Ми не панські посіпаки», – сказав Чалий. «Ви не панські? Як ви не панські, то рятуйте мене. Я з Малахова, з села недалеко відси. У нас завели тяжку панщину і по-звірськи знущаються над народом. Люди втікають, та й я втік. Але пани вигадали новий спосіб на збігців. Мають такі собаки, що ведуть погоню тропою збігця, і за мною собача погоня. Я збаламутив собаку, бо шмат дороги втікав річкою, і річкою вернув назад, а в місце, де гілля дерев звисає над водою. Я з води виліз просто на дерево, так що при самім березі не станув на землю. Я зискав на часі, бо собака загається, заки назад попаде на мою тропу. А я собі гнав далі, щоби добігти до річки по тім боці Кунич, і її руслом далі втікати. А саме тут покинули мене сили, і я впав. Надобавок я гадав, що влетів у саму середину панського війська. А ви справді не панська міліція? Ви вільні козаки? Ти між нами безпечний», – Чалий заспокоював його. «Коли ж бо ви самі, як ви не панські, може й гайдамаки, наконче безпечні тут? Ось-ось надбіжить пес псаром і двома козаками. Ну, вони, правда, не будуть вам страшні, але в Малахові велике військо Потоцького». «На коня!» – Чалий крикнув. «Виділені, що мають від нас відстати, стануть на боці. Ти, хлопе, сядь на оцього в'ючака і стань всередині між нами». В одну мить станули два відділи кімноти. Один більший, один менший на боці. Посередині більшого відділу станув хлоп. Сотник ще не встиг дати наказу, щоби рушати, коли відки надбіг хлоп, почувся радісний лай собаки. По хвилі виринув їздець, перед котрим на аркані бігла собака, шпиряючи носом по землі. За ними гнали два козаки. Побачивши військо, їздець, що вів собаку, осадив коня. Собака, дзявкаючи, рвалася вперед, але аркан не пускав. Чалий під'їхав до їздця ближче, так, щоби міг розмовитися. «Собаку держи біля себе», – промовив, – «бо наші коні полохливі. Як пустиш, і вона підбіжить до нас, то мої хлопці зараз вб'ють її». «А хто ти такий? І що це за військо на ґрунті ясновельможного гетьмана?»
цар спитав. «Я сотник свого війська, а військо як військо. Люди з мушкетами і шаблями. Б'ють добре. Ясновельможний знає мене. Бачу, що ви якась панська міліція, тільки не знаю, котрого пана. Чому так думаєш? Бо бачу, що ви не обдерта збиранина, не гайдамаки. Чи не бачили ви якого хлопа? Він туди мусів пройти, бо його тропа йде просто до вас. Якийсь хлоп прийшов до нас. Він між нами. «Давай його сюди!» – псар крикнув. «Беріть його, хлопці!» – звернувся до обох своїх козаків, що стояли за ним. «Просто на шибеницю! Ще стоїть торішня! Добре, що полишили!» «Хлопа не дістанеш!» – Чалий відповів спокійно. «Бо він пристав до мого війська!» «Ти до панського війська береш гайдамаків?» – псар крикнув здивований. «Правда, не від твого пана цей хлоп втік, але все ж таки тепер всі пани проти гайдамаків і помагають собі. А як я не маю пана? Як я сам собі пан?» Псар глянув на Чалого недовірливо. «Не жартуй, хлопа віддай зараз!» «А чи ти бачив, коли Гната Голого?» – Чалий спитав. «Не бачив, але побачу його. Військо ясновельможного засіло на нього». «Засіло? На мене? Ти? Ти Гнат Голий?» – псар спитав тривожно, посуваючи коня назад. «Щось таке, не наче Голий. Ти? Ха, ти, бачу, любиш жартувати!» Не докінчив, бо над його головою блиснула шабля, і він, заляний кров'ю, звалився з коня. То один його козак, чуючи цю розмову, не видержав. Виправивши псаря на той світ, почвалав до козаків Чалого і при них станув. Другий козак одним махом шаблі відрубав голову собачі і пішов за своїм товаришем. «Наше товариство росте», – Сава промовив. «Добрий початок. Це знак, що таких прийде більше. Може, і полк цілий незабаром призбирається. Половина міліції Потоцького – «Пристане до гайдамаків, отамане Голий!» – сказав козак, що вбив псаря. «Коби тільки ти вмів підійти до них!» «А хто ж тобі сказав, що я Голий?» – Чалий спитав, сміючися. «А я Сава Чалий, надворний козак князя Четвертинського!» «Не Голий?» – козак вицідив і поблід. Також поблід його товариш. Оба стали роззиратися, чи не чкурнути б їм і не спастися бігством. Чалий помітився їх жах і сказав байдужо: «Як боїтеся мене, то дозволю вам від'їхати. Що ви вбили панського псаря і панську собаку, ніхто, окрім нас і вас, не буде знати. Вашому панові не виявлю сьогодні я, ні жоден з моїх товаришів». Оба козаки Потоцького, сконфужені, позирали то на себе, то на Чалого, то на його військо. «Я лишаюся у тебе», – перший промовив несміло. «І я», – додав другий. «А як я ще в панській службі?» – Чалий спитав. «Ну, як ти справді, Сава Чалий, то лишаємося», – відповів перший козак. «Про тебе хоч ти і служиш панові, люди не зле балакають. Але ви воліли би догнати Голого?» Козаки не відповідали. «Ага, мовчите. Значить, воліли би. Коли так, то будете мати нагоду від мене перейти до нього. Ми всі тепер його товариші». Оба козаки відітхнули, стираючись чола під тривоги. «А вбитий псар згадував щось, що військо гетьмана засіло на Голого? Чи це правда?» Чалий спитав гетьманських козаків. «Це правда, що він сказав», – відповів перший козак. «У Малахівськім дворі була тільки невелика міліція з самих чужинців. Пан страшно знущається над людьми і над нашою вірою.
Ну, молоді парубки змовилися з голим, і він обіцяв прийти та панів з Малахова викурити. Про це двір дізнався і сповістив гетьмана. Мабуть, люди були в корчмі необережні, і жид підслухав його. Гетьман вислав нас з Немирова, щоби на ватагу голого зробили засідку. Мабуть, спіймають її, бо в селі ніхто не знає, що військо прийшло. Військо сидить в лісі і відріже голову. Чалий спитав гетьманських козаків. «Ну, таких, що пристали би до нас?» «Таких небагато», – один козак відповів. «Бо гетьман не радо бере на службу нашу віру. У нього майже самі волохи, німці, ляхи, татари. Все ж таки наших буде яка третина. Всі відстали би від гетьмана, якби голий або якби Чалий позвав їх до себе. А чи не можна би тих українців, що є у війську Шаравського, вже тепер перетягнути до нас? Не вернули б ви оба назад, до Шаравського? На те, щоб, розказавши своїм товаришам, що тут сталося і з ким ви балакали, разом з ними втекти від Шаравського до мене? Вернути можемо і розказати можемо. Але чи будуть такі смільчаки, щоб зараз втекти від Шаравського? І чи буде нагода втекти? Не скажу. Не боїтеся зради, коли розкажете їм, в чим діло? Але вони таки побоялись би перекинутись до нас. Є непевні, але більшість не зрадить. Затисне зуби і змовчить. Отже, ви оба вертайте до своїх. Кому вірите, скажіть, що я йду вирубати голого з засідки. До мене не вертайте, але лишіться у Шаравського. Як прийде до бою, то ви її вдарите на ляхів. Як таке буде вам ненаручно, то всі ті, що хочуть відійти до нас, нехай поскидають шапки. Все на те, щоб кому з них від нас не дісталося. «Не знаєте, коли має прийти голий?» «Нині серед опівночі, мабуть. Буде в ярі, що від запорозької сторони. А у тім ярі військо гетьмана має наскочити на нього і заставити вихід. Горою яр буде обсаджений військом, так що голий не буде мати виходу і мусить здатися. Такий рахунок Шаравського. Верх яру обсадять драгуни. Вихід яру загатять козаки». Отже, ви скажіть вашим товаришам, щоби силкувалися станути за плечима вірної гетьманові мужви. Я пришлю вам частину моїх козаків. А що ми скажемо Шаравському, коли вернемо без хлопа, без собаки і без псаря? Ну, збрешіть будь-що. Або скажіть, що ви вскочили в засідку. Одна куля вбила собаку, друга псаря, а ви втекли. Шаравський злякається, гадаючи, що в всіх сторонах, крім голого, ще якась гайдамацька ватага. Отже, буде мене просити, щоб я поміг йому моїми козаками. Оба козаки від'їхали. «Ми не гаймося», – Чалий промовив до своїх. «Насамперед, ті, що через свою родину відстають від нас, нехай зараз їдуть. Бувайте здорові, товариші, може... Доля незабаром зведе нас ще раз докупи. А як не зведе, то не згадуйте вашого сотника лихим словом. А що ж ми скажемо нашому панові, як вернемо? Спитав один, ковтаючи сльози. Скажіть правду. Скажіть, що Чалий пішов зрештою на Запорожжя. Тих, що не хотіли йти, а відпустив і без перешкоди дозволив від'їхати.
Коли ж бо й ми хочемо йти, тільки ж не можемо. Як Божа ласка буде при нас, то і ви зможете. Бо ще не раз буде кінець. Такі, як ви, також дома потрібні. Гурток козаків від'їхав. У декотрого по лиці котилися сльози, декотрий голосно хлипав. Вже далеко були, а все ще озиралися і наслухували, чи сотник не кличе їх назад. Тепер підемо на Малахів. Ти, Пилипе, чи як тебе там кличуть, ходи сюди, ступай біля мене. Чалик звернувся до малахівського хлопа. «Веди нас, бо я не знаю дороги. Поки що хочу підійти до села, щоби на сам вступ не попасти на двір. Треба би побалакати з людьми». «Найліпше, міркую, зробити так», – заговорив Пилип, коли сотня рушила з місця. «Як вже будемо підходити до села, ви зв'яжіть мене, нібито спіймали, і представляєте мому панові. Зайдемо до тої корчми, де сидить Піп. Бачучи мене зв'язаного, жид буде гадати, що ви панське військо. Отже, вищебече вам все, що знає. Ваш Піп сидить в корчмі з жидом?» Чали спитав здивований. «Не з жидом, але у жида. Сидить у заперті, скований в жидівськім льоху. Піп ув'язнений? В темниці у жида? У попівстві пан посадив плебана. Попові казав іти в комірне до хлопа. Ще й наказав йому третину своїх доходів передавати до двора, а третину – плебанові. Піп давав, але плебан пожалувався панові, що то замало, що Піп свої приходи затаює. Пан, недовго думаючи, післав до попа гайдуків, котрі його скували, і відставили до корчми та й передали жидові. Жид в'язнить попа скованого. Попові вільно правити службу у Божу церкві аж тоді, коли громада заплатить жидові 3 злоті. Тоді 4 гайдуки ведуть попа до церкви скованого. В церкві розковують його, а по службі Божій назад закладають заліза і відводять до жида. Так само ведуть його до недужого сповідати і хрестити дитину на похорон. А все ж тоді, коли люди зложать в руки жида, приписано двором таксу. Здорові йдуть сповідатися до корчми. А гроші, які тим способом жид призбирав, йдуть по 1/3 на плебана і на двір. А 1/3 бере жид. Але за те мусить попа годувати. Попадя й 2 попадянки харчуються у людей, бо їм жид не дає нічого. І у вас не знайшовся гурток смільчаків, щоби попа увільнили би? Були би, але не можна. Жид має наказ вбити попа, скоро б тільки помітив, що хтось прийшов визволяти його. Також вб'є його, якби в селі спалахнув який бунт, або якби гайдамаки наскочили на двір. Якби хтось таке загадав, то мусить насамперед увільнити попа. Ну, хіба ми зробимо все? Але обережно, щоби все не принесло попові смерть з руки жида. Ми вже недалеко тої корчми. Вона ось в тім лісі, що просто нас. Тепер зв'яжіть мене. Козаки зв'язали Пилипові руки на спині і взяли його між себе. Ледве в'їхали 10 кроків далі, якісь руки розгорнули коноплі при дорозі, і з конопель вилізла жидівка. «Пилип, що втік був, між вами зв'язаний», – сказала врадувана. «Ха, значить, ви панське військо. Бог прислав вас в саму пору». «А у вас, може, гайдамаки в білий день?» – Чалий спитав. «Мабуть, гайдамаки, пане ротмістр», – жидівка відповіла. «Взяли село? Панів і жидів побили? Ти одна врятувалася?» «Села ще не взяли, і панів та жидів ще не побили, бо їх небагато. Їх тільки 3. А вони в нашій корчмі». «А що вони там роблять?» 2 п'ють мед, 3-й стогне і йойкає». «То хто п'є мед або стогне і йойкає, той гайдамака?»
Послухайте, пане ротмістр, то самі скажете, що вони гайдамаки. Вони заїхали перед корчму возом. Два стягли з воза третього, нібито недужого, внесли в корчму. Ми чули, сказали, що у вас піп. Виведіть його, нехай сего недужого висповідає, бо він додому живий не заїде. Мій муж зараз доміркувався, що той нібито недужий здоровіський хлоп. Не маючи гайдуків, котрі попапельнували би, не випускає його, бо боїться, що то всі три гайдамаки там прийшли попа викрасти. Я втікла з хати, але що ті гайдамаки дивляться крізь вікно на дорогу в село і до двора, я не могла пуститися просто туди. Отже, я пішла в противну сторону, щоби, обійшовши село, зайти до двора і дати знати, що у корчмі гайдамаки. Побачивши вас ще далеко, я не знала, що то за військо, отже, скрилася у коноплях. Аж коли ви над'їхали ближче, я доміркувалася, що ви міліція якогось пана. Чи є то військо? Так я, Богу дякувати, і попала на вас. Чи є ви військо? Пусте, чи є. Даш у наші руки тих трьох гайдамаків? Ха, чому би ні? Але я поведу вас так, щоб ви могли обскочити корчму, ще заки вони доглянути вас. Веди. Жидівка повела їх. Козаки обступили корчму. Чалий з чотирма козаками увійшов до середини. В корчмі справді були три хлопи і один жид. Один хлоп лежав на лавці і постогнував. Хлопи побачили козаків крізь вікно, ще за ким увійшов Чалий. Але вони нічим не показували, що все заскочило їх несподівано, або що їм все не по нутру. «Чи це правда, що жидівка сказала мені? Що тут піп сидить в заперті, та якийсь вмираючий хлоп хоче висповідатися?» Чалий спитав жида. «То правда, пане ротмістр?» – жид відповів. Але я боюся випустити попа до них, бо то якісь сторонські люди. Бог знає, чого вони сюди прийшли і що затівають. Тепер нема тут ні одного гайдука, а три хлопи і піп проти одного житка і жидівки – завелика сила. То через того жида понесе з собою всі свої гріхи на той світ. «Ну, тепер тобі нічого боятися, як ми тут», – Чалий звернувся до жида. «Приведи попа». «А пан ротмістр не відійдуть? Заждуть тут зі своїми людьми, аж я попа назад запру». «Не бійся, не дам йому втекти». «То дайте мені допомочі одного козака». «Нащо?» «Щоб поміг відсунути колоду, якою завалені двері, до світлиці попа. Колода така тяжка, що я сам не здужую відсунути її». «Я тобі поможу», – сказав один хлоп, схопившися. «Не хочу», – жид відповів. «Я вас не знаю». «Ну і тих козаків, мабуть, теж не знаєш», – хлоп замітив. «Але знаю, бодай те, що то козаки якогось пана». Чалий наказав одному козакові вийти з жидом. Жид і козак вийшли до сіни, де у куті стояла здорова дубова колода. Така тяжка, що оба ледве відсунули. А жид подякував за поміч, підвів двері і зайшов у льох. Козак вернув до товариства. По хвилі товариство почуло тяжкий хід і бренькіт заліза. Двері відчинилися, і увійшов піп. За ним жид. Піп двигав на руках і на ногах заліза. На шиї мав залізний обруч. До обруча був прикріплений залізний ланцюг. Другий кінець ланцюга держав жид в своїй руці, ведучи попа на ланцюгу, як цигани ведмедя. Піп сів на лавці, важко дишучи. «Поскидай з нього ланцюги», – промовив Чалий. «Не годиться, щоби піп перед грішником
а заступав Бога, будучи в залізах. Небезпечно, пане ротмістр, жид замітив. Втече? Та як втече, дурний жиде? Не бачиш, що мої хлопці обступили цілу корчму? Зараз поскидай заліза. А жид витягнув за сорочки завішений на шиї ключ від колодок і поздіймав з попа заліза. А тепер лишим попа з недужим самих, Чалий сказав. Нехай висповідає. Ми всі на часок вийдемо з хати. Чалий випхав жида і обох здорових хлопів за двері і сам вийшов з обома козаками. А жид зачинив двері на колодку, станув під ними і не вступався ні на крок. Хоч військо обступило хату і стояло також під вікном, недовірливий жид вислав під вікно жидівку, наказуючи їй пильнувати, щоби піп вікном не виліз. «Ви гадаєте, що той недужий ваш товариш вмре?» – Чалий спитав хлопів. «Якби ми так не думали, то були б не заїхали з ним сюди», – відповів один хлоп. «Ну, коли йому грозить таке, то годилось би за опрощення гріхів принести Богові яку жертву». «Яку ж би жертву?» – спитав хлоп. «Ну, хіба як вернемо домів, дамо що на Боже? А як він вам в дорозі вмре, то буде запізно. Йому треба би щось дати на дорогу, на той світ. Як жертва буде добра, то він, може, цілком не вмре, але подужує такі серед сповіді». «Та тут нема як, нема що», – хлоп боронився. «Чому нема? Колись жиди жертвували із життя ягняти. Один жид хотів зарізати і спалити свого сина. А ви можете жертвувати життям жида». Хлопи глянули на Чалого очима, які йому казали, що не розуміють його. І жид якось чудно глянув на нього. Не знав, чи він обов'язаний сміятися, бо не знав, жарт це чи правда. «Ви не чули?» – Чалий крикнув до хлопів. «Повісити жида!» Хлопи далі стояли, не знаючи, що про все те думати. «Вішаєте чи ні? Як жид не повисне, то повиснете ви. Вибирайте. Тут, на сій гілі». «Ну, коли кажете вішати і берете все на свою совість, то чому ні?» – відповіли хлопи, стягаючи з себе ремені. Хлопи вхопили жида і тягли його до липи, але поволі, бо ще гадали, що той отаман панських козаків тільки жартує. І жид гадав так, бо підсміхався. Він знав, що пани люблять з жидами жартувати. Деколи дуже прикро і болюче. «Живо!» – Чалий крикнув, коли один хлоп закинув жидові петлю на шию і задивився на Чалого. «Пане ротмістра, не жартуйте, бо хлоп на жартах не розуміється!» А жид став просити, коли хлоп другий кінець ременя закинув на гілляку. «Тягни!» – Чалий відповів. «Не жартуйте, не...» Жид не докінчив, повис і замовк. «А тепер жидівку сюди. Вона під вікном з того боку хати. Також повісити!» Чалий наказував далі. Хлопи вже ясно бачили, що козак не жартує. Отже, з жидівкою справилися скорше. «А тепер подивімося, чи жертва помогла недужому», – Чалий сказав. Розбив колодку на дверях і увійшов у корчму. За Чалим пішли до корчми оба хлопи. «Бачу, недужий подужав», – Чалий промовив, бачучи, що хлоп сидить на лавці і балакає з попом. «Хто ви?» – спитав один з тих хлопів, що вішали жида. «А ви хто?» – Чалий собі спитав. «Чи не від голого?» «Ну, коли ви наказали нам зробити таке з жидами, то, гадаю, можемо вам сказати, ми справді від голого». «Ви прийшли сюди викрасти пана отця? Беріть собі його. Голому скажіть, що військо Потоцького засіло на нього. Хочу його заперти в ярі під селом. А знаючи, що голий буде в ярі серед опівночі, один відділ польського війська заставить собою вихід з яру. А втім війську і частина наших хлопців, вони пристануть до нас.
Їх можна буде пізнати по тім, що коли бій зачнеться, поскидають шапки. По змозі будуть держатися купи. Як тут вже справимося з ляхами, підуть на Запорожжя. Тих, очевидно, не бити. А не буде якої зради? Не буде. Я з ними вже балакав. Голий нехай входить до Яру. Я, мабуть, буду з ляцьким військом, бо ляхи ще не знають, що я перейшов до гайдамаків. Нехай Голий знає, що поможу йому, і по тому просто відси піду на Запорожжя. Але ви ще досі не сказали, хто ви. Не сказав? Я Сава Чалий. Сава Чалий? Вихопилося всім трьом гайдамакам і Попові. А чи маємо вірити тобі? Один хлоп спитав. Ти справді відстав від ляхів? То не твій підступ проти нас. А хто вам наказав повісити жида й жидівку? Чалий крикнув з досадою. Не серце козаче, але коштом одної пари жидів ляхи дуже радо купили би побіду над Голим. Там перед корчмою з моїми козаками хлоп з Малахова. Ідіть і спитайте його, чи мені можна вірити. Він вам скаже, що таке нині, за ким ми сюди прийшли, сталося. Два гайдамаки вийшли. Побалакали з Пилипом і зараз вернули. Прости, сотнику, що не зараз увірили тобі. Нехай не вогнів тобі буде наша обережність. В нашім промислі таке потрібне. Не гаймо часу. Ви прийшли сюди по пан отця, отже, беріть його і щезайте. Також візьміть з собою Пилипа, бо поки що він в селі не сміє показатися. Я поїду до двора. Може, зроблю так, щоби не ляхи Голого, але Голий ляхів дістав свої руки. Всі три гайдамаки, Піп і Пилип, сіли на віз і від'їхали. Чалий зі сотнею почволав до двора, полишаючи жида й жидівку на липі. Саме в хвилі, коли сотня Сави під'їздила під двір, з двора виїхали ті два козаки, що були в Куничах, і балакали з Савою. Сава нібито не знав їх. І вони поїхали далі, неначе б Чалого бачили нині перший раз. У столовій двора сиділи, окрім пана і пані, ще плебан і ротмістр Шаравський. До світлиці увійшов гайдук і проголосив: «Сотник князя Четвертинського Сава Чалий питає, чи може увійти». Господар глянув допитливо на Шаравського. «Сава Чалий?» – Шаравський крикнув. «Неначе з неба впав! Його сам Бог прислав!» «Проси!» – господар відповів гайдукові. «Вибачайте, – Чалий промовив, увійшовши, – що непокою ваш двір. Я поступив сюди спитати, чи не продали б ви мені трохи вівса, бо вийшов. У мене не сміють голодувати ні люди, ні коні. Сідайте, насамперед побалакаємо про важні діла. Коні чи ще ж не поздихають з голоду?» Шаравський промовив. «Ну, до вечора ще видержать», – Чалий відповів. «Але я мушу зараз в дальшу дорогу». «А я гадав, що дістанемо вашу поміч. А ви, мабуть, ще не знаєте, чого я тут?» «Це звідки можу знати?» «Отже, слухайте. Ми провідали, що Голий нині наскочить на Малахів. Мене ясновельможний вислав сюди, щоби самому Голому раз вже зробити кінець. Ми вже зладили на нього капкана і гадали, що по півночі він і ціла його ватага будуть в наших руках. Аж тут сталося щось непредвиджене. З села втік хлоп, мабуть, щоби пробратися до Голого. А за ним пішов псар з собакою і з двома козаками. Ті два козаки саме перед хвилею були тут. Хтось під їх носом застрелив собаку і псаря. Це доказ, що окрім ватаги Голого, котра сюди іде купою, в околиці є ще якісь інші гайдамаки». «А я вам ще щось скажу», – Чалий шепнув Шаравському до уха.
«Ну, коли так, то я скажу», – Чалий промовив. «Коли я їхав сюди, попри всю корчму, що під лісом, побачив на липі біля корчми пару висільників. Під'їжджу ближче, а то жиди жидівка. Ходжу до корчми, корчма пуста, тільки на столі ланцюг і заліза, який тяжким злочинцям накладають на руки, ноги і шию». «То гайдамаки попа украли!» – крикнув пан. «Сусе Христе!» – скричала пані і впала без духу на землю, стягаючи за собою зі стола обрус з усею посудиною. «О, хіба піду без віса?» – Чалий замітив. «Не рани Суса Христа, не відходи!» – Шаравський благав, заступаючи Чалому дорогу. «То не по-лицарськи лишати когось в такій небезпеці?» «Та я вигодив би вам моїми козаками. Клопіт тільки в тім, що я, знаючи ліпше фіглів гайдамаків, маю свій спосіб воювання з ними. Ви, пане ротмістр, привикли воювати з правильними військами, а я навпаки. Я привик у партизанці з неправильними купами, що раз ідуть гуртом, а раз у розтіч. Ось ви зробили засідку, гадаючи, що всіх накриєте вашою шапкою. А гайдамаки приспокійно вбивають вашого псаря, вивішують ваших жидів, висвободжують вашого попа. Ви гайдамацьких фіглів не знаєте. Того й ви тепер в такій скруті. То отаманує ти? Скажи мені, що моє військо має робити, але поки воно сюди прийде, обстав двір твоїми козаками. Обстав зараз, бо ще хвилиночка-дві буде запізно. Чалий вийшов на вулицю і крикнув. Половина обставить двір, половина лишиться далі на вулиці. Ходім подивитися на той яр, в котрім ти загадав спіймати голого. Як побачу терен, то, може, вигадаю щось путнього. Чалий звернувся до Шаравського. Ну, насамперед пообідаємо. Твої козаки, мабуть, також голодні. Пообідали. Шаравський заливав червака, що їв його серце. Виходячи за стола, хитався і ледве сів на коня. Він і Чалий поїхали в сторону яру за селом. За ними ступала полусотня Чалого. Та, котра стояла перед двором на вулиці. «Мої драгуни скриті десь тут, у хащах, край яру», – Шаравський промовив, коли в'їхали в чагарник. «Накажи, щоби вийшли на чисте місце. Хочу їм придивитися і виміркувати, що ними можна зробити?» Приїхавши на місце, Шаравський скликав цілу сотню драгунів, що були розставлені в хащах вздовж яру, на простору чисту галяву. Українці між драгунами вже знали, що Сава в Малахові, і знали, як поводитися. Розказали їм ті два, що були в Куничах. Коли Сава станув перед сотнею, українці поздоровили його, здіймаючи перед ним шапки. Сава помітив все і зрозумів їх. Затямив собі котрі. «Частину твоїх драгунів треба буде вислати до двора», – Чалий промовив до Шаравського. «Мої козаки, що лишилися в дворі, прийдуть сюди. Не ялося, щоби двора боронило чуже військо». «Очевидно, очевидно», – Шаравський підтвердив. «Вибери кілько, як міркуєш. Треба і зараз, і вишли їх». Чалий вибрав тих, що, вітаючи його, поскидали шапки. Відіслав їх до двора. Пішли самі українці. Лишилися волохи, німці й татари. «Я міркую так, що голого найліпше дожидати в ярі. Частина війська повинна увійти в яр, а решта нехай лишиться поза яром. Коли голий, увійшовши в яр, зачне битися з тими, що в ярі, на його плечі вдарять ті, що будуть поки що уставлені десь біля входу в яр». «Дуже розумний план», – Шаравський відповів, хитаючися на коні. «Поділи військо, і частину, кілько гадаєш, пішли в яр». З двора надійшли козаки Чалого. Він обставив ними береги яру, із Шаравським та з рештою своєї сотні поїхав далі,
до козаків Шаравського, що сиділи в засідці. І там українська частина козаків привітала Чалого так, як це була зробила частина драгунів. Ту частину Чалий лишив далі в засідці, разом зі своїми козаками. Решту вислав у яр. Взяв свого осоулу на бік і сказав йому: «Господь Бог знає, чи голий прийде. Надіюся, що прийде. Тебе лишаю тут отаманом. Як голий прийде, то всі разом вдарите на тих, що в ярі. Я буду вгорі пильнувати, щоб хто там туди не вихопився. Як голий не прийде, то хіба тому, що не вірить мені і боїться зради. Що я тут, йому без сумніву сказали ті, що взяли з собою попа. Як не прийде, то ти дожидай його по півночі, найдалі яку годину. Не діждавшися, справся сам з гетьманськими». По виданні такого наказу Чалий відійшов з Шаравським і засів в кущах край яру. «Гадаю, що поки зайде сонце, ми тут безпечні», – сказав до Шаравського. «Добре було би на тім свіжім повітрі з годину проспатися. Якби була яка небезпека, вартові розбудять нас». «Оця твоя рада наймудріша з всього того, що ти тут вигадав», – відповів Шаравський, котрому вино і так хилило голову додолу. Пішов за приміром Чалого. Ліг в траві і зараз же вснув. Чалий не засипляв. Коли Шаравський став хропіти, Чалий прикотився під його бік. Трутив його ногою раз і другий, на пробу, чи твердо спить. Коли Шаравський спав далі, Чалий виймив з його футляру пістоль, викрутив і викинув кулю, висипав половину пороху. Пакулу, не прибиваючи її, впхав назад. Всунув пістоль назад у футляр і обережно висунув з піхви шаблю, але тільки троха. Всадив між шаблю і піхву тріску та всунув на силу назад. Вартовим приказав добре пильнувати Шаравського, наколи би пробудився, і сам прижмурив очі. Уснув і спав аж до ночі. На годину перед опівнічю пробудився. Шаравський далі спав. Чалий напхав люльку, запалив і, пакаючи, сидів біля сплячого ротмістра. Нараз ротмістр схопився на рівні ноги і, протираючи очі, крикнув: «Що це? То сон чи справді стріляють?» Його пробудила сальва, яка гримнула у ярі. За нею йшли неправильні, але густі мушкетні стріли, бренькіт шабель і пекельний крик. «Б'ються!» Шаравський знов крикнув і сягнув рукою по пістоль. «Ти сидиш?» Чалий сидів приспокійно далі, пакаючи люльку. «Ти вдурів? Ліпше зробиш, як і ти сядеш», — Чалий відповів, не рухаючися. «Або й лягай. Там внизу стріляють, і кульки летять і понад яр. Як будеш стояти, то деяка може влетіти тобі в голову. А як будеш лежати або сидіти, то кулька перелетить понад тобою». Шаравський сів. «Не знати, як той бій скінчиться, чи ми тут безпечні», – замітив. «Бій скінчиться побідою гайдамаків, бо до них пристала часть твоїх вояків. Всі українці. Втікаймо до двора. Кажу ж тобі, що всі твої українці пристали до гайдамаків. І ті, що пішли пильнувати двора. Пани, мабуть, вже повішені. Двір горить. Не бачиш, яке світло б'є відтам?» Шаравський глянув у сторону двора і задеревів. Чалий говорив правду. «І ти тут сидиш так супокійно? Бо тут цілком безпечно. Ніхто ж не займає нас». Пару стрілів гукнуло недалеко них. «Втікаймо, вже коло нас стріляють». «Але ж не до нас», — Чалий відповів. «Стріляють ті мої козаки, що стоять край яру. Вони стріляють до тих твоїх вояків, що силкуються втекти горою». «Твої козаки стріляють до моїх?» «Бо й мої козаки перекинулися до гайдамаків». «Може й ти?» Шаравський не докінчив,
тільки з жахом глянув на Чалого, виймаючи з футляру пістоль. «Може, і я пристав до гайдамаків? Все ти хотів сказати? Ха, я їх отаман. Внизу Гнат Голий, тут Сава Чалий. Загибай!» Шаравський крикнув, звертаючи пістоль до Чалого. Чалий далі сидів на землі і відповідав спокійно. «Сховай пістоль, бо шкода пороху. Куля мене не візьме, бо я характерник». Шаравський випалив. Чалий розсміявся і сидів далі. Шаравський вхопив за ручку шаблі. «Що за чорт?» – крикнув. «Чи шабля приросла до піхви?» Чалий знов розсміявся, підводячися поволі. «На характерника той шабля не хоче вискочити. Не знущайся наді мною. Я в твоїх руках. Що зі мною станеться?» «Гайдамаки вбивають всіх своїх ворогів. Але я між ними новачок, отже ще не пересяк всіма їх звичками. А на добавок ти мені потрібний, як посол до твого ясновельможного. Пущу тебе. Розкажи вельможному про все, що ти тут бачив». «Їдь з Богом! Як поїду без війська, то гайдамаки переймуть мене. Дам тобі двох козаків. Вони проведуть тебе аж на безпечний шлях». Шаравський сів на свого коня і між двома козаками Чалого від'їхав. Внизу в яру затихли стріли, бренькіт і крики. Чалий зібрав своїх, що держали верх яру, і з ними зійшов униз. Йому навстріч надійшов Гнат Голий. «Здоров, брате, в гайдамацькім коші!» – крикнув, побачивши Чалого. «Я вже тоді, коли тебе бачив у Куничах, не сумнівався, що ти в панській службі недовго видержиш, що пристанеш до нас. Я тільки одного боявся, що ти задуришся в тій ляшці, котру в Куничах вихопив з наших рук. Деякі з моїх товаришів і донині не можуть забути цього. Добре, що справдилися не мої побоювання, а моя надія». Пригоди запорозьких скитальців. Повість. Вступ. А з усіх українських земель Запорожжя найдовше задержало було державну самостійність. Аж у 1775 році російські війська зайняли Запорозький край. Столицю Запорожжя Січ взяли підступом і зруйнували. Частина запорожців, що не хотіла жити в московськім ярмі, покинула рідний край і втекла до Турка на Балкан, котрий тоді цілий був під турецьким пануванням. Турки дали запорожцям край над Дунаєм аж по саме море. Зібралось там звиш 40 тисяч запорожців, не числячи їх жінок і дітей. Січ на дарованих турком землях була у Катерлезі, друга від 1814 року в Дунавці. Як уже не раз Чернь була причиною розгрому козацького лицарства, так і тут, на новій землі, Чернь зробила все, чого не годна була вдіяти московська сила. Цим разом зрада Черні запорожців добила. У 1827 році, коли заносилося на російсько-турецьку війну, кошовим став провідник Черні, потайний прихильник
повороту запорожців під московську владу. Коли розпочалася війна, а він зібрав до 500 охочої до повороту голоти, а втік з нею з Січі, так що козаки про це нічого й не знали, і пристав до російської армії. Коли турки почули про всю зраду, стали потерпати, що і запорозьке лицарство перейде до москаля. Вони кинулися на Січ і зруйнували її. Причим багато запорозького народу погибло. Турки вже не вірили жадному запорожцеві. Де були які відділи запорожців, турки порозружували їх і до кінця війни держали під вартою. По війні порозселювали їх по всіх усюдах, щоби тільки запорожці ніде не могли бути в більшім числі. Таким способом оселя запорожців знайшлася також біля Солуня, котрий тоді належав до турка. Визвольна боротьба християнських народів Туреччини і агітація московських агентів на Балкані казали туркам потерпати, що оселі запорожців стануть основами цієї агітації. Всю небезпеку турки усунули таким способом, що тих запорожців, котрі жили оселями, вивезли до Малої Азії, де окрім турків, жили перемішані найрізніші полудикі народи. Ще й нині можна попасти на оселі запорозьких недобитків між оселями туркменів, вірмен, курдів, татар, арабів і інших народів Малої Азії. Про перенесення одної запорозької оселі до Малої Азії знаю з оповідання доочного свідка, вислуженого полковника австрійської воєнної маринарки. Коли він був ще молодим офіцером, його корабель стояв у Солуні. Саме тоді турки заладовували запорожців з-під Солуня. Використовуючи це оповідання і декілька епізодів, поданих в подорожах Карла Мая по Азії, я намагався сконструювати картину до історії скитальства тих героїв нашої бувальщини, котрі в злиднях вигибали на чужині, і ще нині, до решти, вигибають, але котрі мають право сказати про себе: наша слава не вмре, не загине. Автор. Паша Запорожець. В садку турецької гостинниці біля Солунського порту сидів при столі одинокий всій хвилині гість. Пакав люльку і дивився на море. Водив очима від корабля до корабля, від байдака до байдака, що впливали до порту. То випливали з нього на повне море. На лиці гостя можна було вичитати якусь турботу і нетерпеливість. А з гостиниці вийшов Газда і приступив до нього. «Оцей корабель», – Газда сказав, показуючи на великого вітрильника – «відійде до Стамбула, але аж за 4 дні. Я гадав, що з Солуня відходить до Стамбула щоднини 5-6-10 кораблів. Якби я був знав, що так довго прийдеться ждати, то був би пустився суходолом, верхи. А я необачний, коня продав. Ну, звичайно, відходить туди по кілька на днину. Не знаю, через що вчора не вийшов жаден, і нині ще нема такого, щоб йшов на Стамбул». Їх розмову перебила поява нового гостя. На довгих худих ногах, у кратованих штанках, тулуб неначе без черева, на довгій худій шиї подовгаста кущава голова, на тій голомозій голові сірий і високий, неначе коновка, капелюх. Газда зараз пізнав, що то якийсь турист-англієць. Зігнувся перед ним у каблук і, випрямившися, дожидав приказів. «Не потребую вас». Новий гість воркнув по-англійськи і, кинувши на стіл якусь срібну монету, сказав: «Се за місце в твоїм садку. Я сюди прийшов, бо звідси гарний вид». Газда взяв монету і дивився то на неї, то на гостя. Сарака по-англійськи не розумів, отже не знав, за що гість платить.
стояв та допитливо позирав на гостя. «Іди собі!» – англієць воркнув злісно. «Ти смердиш усякими балканськими смородами і здоровий воздух у садку заповітрюєш. О, ще й блоха лізе по тобі. Готова на мене скочити!» Газда далі стояв, питаючи, що принести. Гість догадався, що Газда не розуміє його. Щоби його спекатися, сказав коротко: «Кава!» А Газда зрозумів, побіг. І таки зараз приніс чарку. Англієць понюхав, кинув чарку з кавою в море і сказав: «Тютюн!» Газда знов побіг і приніс люльку, вже напхану і запалену. Англієць втягнув дим носом, кинув люльку за кавою і крикнув: «Біфштек!» Газда лише здвигнув раменами. Судячи з одягу і поведення, цей гість був безпечно багач і розтратник. Отже, Газді дуже залежало на тім, щоб його вдоволити. Перший гість, що сидів тихо і лише підсміхався, пояснив Газді, що таке той біфштек. «Скажіть йому, що зараз буде. М'ясо маю», – сказав урадований Газда і бігцем відійшов. «Ви розумієте по-англійськи?» – спитав англієць турка. «Так. Ви турист?» «Так. Виражаючися між турків, а ви повинні були вивчити кілька турецьких слів, щоб знати сказати по-турецьки бодай ті речі, які вам прийдеться купувати». «А, того мені зовсім не треба, бо маю гроші. По-турецьки нехай учаться бідні. А я маю перекладчика. А сюди не взяв його, бо мені і на думку не прийшло, що тут, у Солуні, при самім порті, властитель гостиниці не знає, що таке біфштек. Ви, може, їдете до Англії? А чому ви так думаєте? Ну, бо ви, хоч і турок, не все гірше балакаєте по-нашому. Я мав нагоду навчитись у війську, бо раз був приділений до англійського штабу. Ви офіцер?» «Був, але службу вже покинув». «Вже покинули? Ви ще не такі старі? Вам не більше, як 40?» «Я лише держуся молодо. Мені пішло вже на 50-ку. Маєте тут якусь посілість? Чи, може, пустилися на купця?» «Ні одно, ні друге. Я бездомний бурлака. Були в мене тут біля Солуня родичі. Я саме того і приїхав сюди, щоби між своїми доживати віку. Кажете, були? Вже їх нема? Померли? Бог святий знає, чи живі вони, чи вже померли. Тут були 3 оселі мого народу. А тепер на тім місці вже сидять турки. Мій народ... народ скитальців. Сидів тут, загнаний сюди своєю долею. А тепер наша доля не доля й відси вигнала їх. Турки перекинули їх кудись у Малу Азію. То ви не турок? Серб? Болгарин? Волох? Я запорожець. Запорожець? Я читав про запорожців. В Англії багато писали про них. Коли Москва розперлася аж по Чорне море, вони втекли до турка і вкупі з турками воювали москаля. Так було. Зразу жили при устю Дунаю. Коли частина вернула до батьківщини, турки перекинули недобитків під Солунь. Війна з Росією і повстання християнських народів Туреччини зробили турків недовірчивими. Вони потерпали, що запорозькі лицарі пристануть коли до повстанців. Отже, взяли та й ще раз переселили їх. Десь аж за Ангору, за велику сільну пустиню. Все сталося торік. Я послідні 2 роки був у службі далеко, в Азії, і про це не знав нічого. Тепер я рішився вернути до своїх. Приїжджу, а тут їх нема вже. У хаті, де жив мій батько, тепер сидить якийсь турок. Отже, ви тепер, мабуть, в дорозі до своїх. Куди їдете? Насамперед морем до Стамбула.
потім море, мабуть, до Синопи, а відтак долиною ріки Кизиль-Єрмака в глибину Малої Азії. Так довго аж допитаю. Англієць виймив з кишені мапу, розклав її на столі і став по ній водити пальцем. «О, Кизиль-Єрмак – величезна ріка», – сказав. «І чудно пливе. Робить велику підкову, обіймаючи безмаль не шесту пайку Малої Азії. Полуднева частина каблука Кизиль-Єрмака ближче до Середземного моря, чим до Чорного. А де оселя ваших запорожців?» «А саме десь там. Маєте власний корабель?» «Турецький Мірліно мусів би добре красти, щоби, покинувши службу, міг розтрачувати гроші на такі витребеньки. Я з моєї плати відклав на Чорну годину, лише тільки що як осяду між своїми, то буду міг, працюючись, як так дожити віку». Примітка. Мір і Ліно – генерал-майор або бригадир. Турецьке. «То ви бригадир? Паша з одним хвостом? Позволите, ефенді, що присядуся до вашого стола?» Примітка. Коло турецького генерала паші носили бунчук. Бунчук генерал-майора був з одним хвостом. Турецьке. Англієць, не ждучи на відповідь, переніс мапу на стіл паші і сів на лавці просто нього. «Я, – сказав, – Джон Мортон. А мене турки звуть Юсуф Паша. По батькові звуся Сивенький. Ну, цього вашого запорозького прізвища я ніяк не здужаю вимовити. Вибачте, що лишуся при турецьким Юсуфі. І я був колись у війську, але до бригадира не довів. Я покинув цей хліб, бо військо – то неволя. Хочу побачити Індії, а вони кажуть мені йти до Канади. Хочу заполювати на кенгуру. Вони посадили мене в Гібралтарі, де вполюєш хіба павіана. Моя вдача така, що більше тижня в однім місці не висиджу. Я виступив з армії, і тепер товчуся по цілім світі. Але то життя. І не потребую журитися локацією надвишки моїх доходів, ніщо зробити з зайвими грішми. Маєте їх так багато? Ой, пливуть, як вода гірським потоком по зливі. Щоб в тій повені не втопитися, розпускаю гроші по цілім світі. Торік пройшов Америку від океану до океану. Полював, ловив дикі степові коні, бився з індіанами. А тепер об'їду Малу Азію. Піду від Адани до Єфрату, долі Єфратом до Вавилону і до Перського заливу. А ви до Синопи не поїдете, поїдете до Адани. Яке мені діло до Адани? Дивіть на мапу, Задани ближче до вашої мети, як із Синопи. Але до Синопи грубо ближче, чим до Адани. І скорше заїду, і менше буде коштувати. Мені повінь грошей не розпихає кармані. Нічого не буде вас коштувати, бо візьму вас на мій корабель. Ще й заплачу, як ви добрий стрілець, і поможете мені вполювати яку рідку штуку. Я засновую зоологічний музей і всяку старину збираю. Збрую, домашнє знаряддя, одяги. Тепер їду оглянути місце, де стояла Троя. Може, викопаю якого божка, яку чашу, який шолом. А потім буду навідуватися до інших прибережних місцевостей. Буду полювати і збирати історію людства в тих сторонах. Я загаявсь би. Уже і так давно не був я між моїми, не знаю, чи й живі. Ви околицю Трої, мабуть, знаєте. Бодай до Трої будьте мені за провідника. Зате заїдете задурно, бодай, до Стамбула. Візьму вас на мій яхт. У Трої будете зі мною 2-3 дні. Я лишуся там, дожидаючи повороту яхти, котрий завезе вас до Стамбула. «Ну, таку вигоду можу прийняти». «Та це ніяка вигода, це інтерес. Мій і ваш.
Ви покажете мені Трою і поясните дещо, а за всю поміч я заплачу вам даремною їздою до Стамбула і грішми. Маю гроші, забагато. Добили торгу. Мортон, ще будучи в Атенах, хотів їхати просто до Трої. До Солуня приїхав лише тому, бо куплений ним яхт уже був навантажений товаром солунського купця. Тепер аж дав Мортон лиш навістку, що його яхт вже вивантажений і очищений. Недовго ждав, бо надійшов наймлений ним драгоман-перекладчик. «Пане», – сказав, – «яхт уже чистять. Смерком буде готовий до від'їзду. Служба жде на приречений вами зачет, бо хоче перед від'їздом погуляти. Їдемо зараз під ніч чи аж завтра до світа?» – спитав Мортон сивенького, висипуючи на стіл гроші і числячи їх. «Чим скорше, тим ліпше». «Це гроші для служби яхту», – звернувся Мортон до драгомана. «Передайте їм і скажіть, щоб не попилися, бо смерком відчалимо». Коли драгоман відходив, Мортон шепнув йому: «Поступи до Газдея гостиниці і скажи, щоб до рахунку за все, що я тут дістав, дорахував все, що йому винен цей ефенді». «Пан, на службу вашого яхту можна покладатися?» Севенті спитав Мортона, коли драгоман відійшов. «Я взяв найліпших, які були в Атенах». «Ну, які ті ваші матроси, не знаю, бо я не бачив їх. Але той драгоман не з найліпших». «А він по-нашому говорить ліпше, як ви. Гадаю, що і турецькою мовою володіє не со гірше». «Не в мові діло, а в тім, що він грек. Я взагалі до греків не маю довір'я. На добавок у нього непевні, фальшиві очі. Він як не наробить вам якої гіршої біди, то бодай обкраде вас». «Відправлю його. Візьму іншого. І відправлю таки зараз. До Трої взагалі не потребую драгомана, бо ви їдете зі мною. А як у Трої не знайду іншого, то ви знайдете якого в Стамбулі і пришлете мені. Зробите все?» «Зроблю». «Маєте який багаж?» «Маю рушницю, торбу з амуніцією і невеликий клуночок. Ну, такі, щоб можна приторочити до кульбаки або і закинути на плечі, як прийдеться бити власними ногами». «Будете тут сидіти до вечора?» «Хіба? До міста немає ніякої орудки». «Я піду до міста, бо маю ще дещо купити. Смерком прийшлю по вас, або й сам прийду». Мортон попрощався, поступив до гостиниці, заплатив Газді за себе і за Сивенького і пішов до міста. Вернув, аж стало смеркатися. «А яким правом ви заплатили за мене гостиницю?» – Сивенький спитав його. «А таким правом, що я, мабуть, маю грошей більше, як бувший турецький паша з одним хвостом, котрий, будучи на службі, не крав. Їдете на мій кошт, бо ви аж до Трої мій драгоман. Впрочем, я мусів якимсь способом зреванжуватися вам, бо ви перестерегли мене перед злодієм. Той грек справді злодій. Хотів обікрасти вас?» «Хотів? Вже обікрав. Приходжу до порту і питаю матросів, де драгоман. Я того питав, бо хотів відправити його. А матроси відповідають, що його нема, що прийшов з якимись двома турками, показав їм яхт і з ними відійшов. Питаю матросів, чи передав їм зачет від мене. Вони відповіли, що ні. Лише сказав їм, що зачет принесе сам пан. Коли я це чув, то зараз догадався, що драгоман спроневірив гроші, які я з ним передав для служби яхту. Обікрав мене і утік. Злодій. Але нема нічого злого, щоб на добре не вийшло. Пропали мої гроші, але й він пропав. Не потребую виповідати йому служби. Я привів сюди одного матроса. Дайте йому ваші речі і ходім. Живо, щоб драгоман не надумався і не вернув. В руках у шкалів. Примітка: у шкалі морські розбійники. Турецьке.
По годині яхт відчалив від Солуня. На яхті були дві пасажирські каюти. В одній усадовився Мортон, другу дав Сивенькому. Сему та дорога не була першиною, отже, а він таки зараз ляг спати. Мортон лишився на помості. Серед опівночі Сивенький пробудився, бо хтось сіпав його за рукав. «То ви, пане Мортоне?» Сивенький спитав по-англійськи і дістав турецьку відповідь. «Ефенді, позволь, що скажу тобі щось до уха». «Хто ти?» «Я Нуман, матрос яхту». Нараз крикнув, що нам перехрещує шлях якийсь байдак, та що люди в байдаку вимахують до нас хустками. Казав припинити хід яхту і справити його до байдака. А в байдаці сиділи три туркині і два турки, що грибли. Вони розказували, що пустилися в дорогу ще за днини і загаялися так, що ніч заскочили їх у половині дороги. Жінок напав такий жах, що готові збожеволіти. Отже, вони просять, щоб їх узяли на яхт і висадили на Касандрійському півострові. Мортон, ага, по-турецьки не розуміє, отже, ми всю просьбу переповіли йому всякими знаками. Він зараз згодився, бо ми і так попливемо повз Касандру. Три туркині й оба турки пересілися на яхт. Свій байдак причепили позаду яхти. Мортон, ага, а відступив туркиням свою каюту і сам ляг спати на помості. До каюти служби не хотів йти, бо, каже, там блохи. Ну, а де ж тут та небезпека? Хоч би ті турки й були у шкалами, то проти них вас п'ять, зі мною і вашим паном сім? Ви спали. Наш пан спить. Того товариша, що при кермі не можна рахувати, коли прийде до бійки. І того, що при вітрилах? Ні. Отже, нас тільки три проти п'ятьох. Ти і баби рахуєш до небезпечних у шкалів? То не баби. Саме перед хвилею я переходив попри каюту цих бабів. Двері були відчинені. І з лиця одної сунулася заслона. Хоч вона чи він зараз підніс заслону, я побачив неабиякі вусища. Коли так... то ми справді в небезпеці. Перестережи товаришів і розбуди пана. Матрос вийшов. Сивенький сягнув рукою по пістолі, котрі кладучися поклав біля себе. Почувши, що хтось знову увійшов у каюту, спитав: «Ти назад?» Відповіді не почув. На нього впав килим, і хтось привалив його своїм тілом. За хвилю лежав закутаний у килим і зв'язаний. Догадався, що то діло у шкалів. Так пролежав до рана. І рано ніхто не квапився прийти до нього. За життя своє і Мортона він поки що не боявся, бо знав промисли підданих падишаха. Знав, що у шкали відіймуть від них усе, що цінніше, і зажадають окупу. Вб'ють його і Мортона, або продадуть у неволю, хіба ж тоді, коли покажеться, що окупу не дістануть. Сивенький добре міркував. Вже мусило бути близько полудня, бо чув голод, і закутаного в килим душила духота. Двері відчинилися, і до каюти ввійшли два турки. «Ми тебе розв'яжемо, але як тільки рушишся, дістанеш ножем під ребра», – сказав один. Турок розв'язав його і розгорнув килим. Другий стояв з кинджалом у руці. Сивенький лежав далі непорушно. «Чому не сядеш?» – спитав перший турок. «Бо твій товариш загрозив, що я крушуся та настромить мене на ніж. Він зробить це тоді, якби ти загадав кинутися на нас».
Я не знаю, як він гадав. Я беру так, як він говорив. «Сядь!» – крикнув другий турок. «Не маю сили, бо я нині ще не снідав. Хоч уже й пообідати була би пора. Ми прийшли побалакати з тобою». «Не маю сили», – Сивенький відповів шепотом. «Як стягнемо тебе канчуком, то сила зараз знайдеться». «Не поможе. Я знаю, що вам треба. Пан цього корабля, котрого ви, мабуть, зв'язали так, як мене, не розуміє вас. А ви не вмієте по-англійськи. Отже, він не знає, що ви кажете йому написати листа по окуп. Драгоман, котрий обікрав його, втік. І вас наслав на нас. Сказав вам, що я вмію по-англійськи. Отже, ви хочете, щоб я переповів англійцеві, що він має написати. Але я цього не можу зробити, бо мені бурчить у череві. Голос черева заглушив би бесіду моїх уст. Ти хіба гадаєш, що ми жартуємо? Не гадаю. Знаю ваш промисл. Отже, знаю, що не жартуєте. Але також знаю, що вам потрібна моя робота. А ви повинні знати, що робітникові треба дати їсти. Нема ради. Треба його нагодувати, сказав перший турок. Принеси хліб і рибу. Сивенький попоїв і сказав, що вже має силу, і як його заведуть до англійця, то побалакає з ним. Він прийде сюди. Ти будеш переповідати йому наші питання, а нам його відповіді. Потому перекажеш йому, як має написати письмо, і все письмо відчитаєш нам по-турецьки. По хвилині вони привели Мортона, що мав руки зв'язані на спині. Приказали йому сісти, і він сів. Перший турок промовив. «Спитай його, чи на його письменне жадання виплатять у Стамбулі посланцеві, котрий прийде з письмом. Ти знаєш наші звичаї, знаєш, що англійця жде, як не дістанемо окупу». Сивенький пояснив Мортонові, в чим діло. «Що без мене сміялися, як верну домів? Не дам окупу». «Він каже», – Сивенький звернувся до ушкалів, – «що голоден і не привик говорити тоді, коли в череві сваряться цигани. Також питає, що сталося з його службою. Чи живі, чи дістали їсти? Буде говорити з вами, аж тоді, коли попоїсть, і з уст своїх матросів на власні вуха почує, що й вони їли». Перший турок, очевидно, отаман ушкалів, звернувся до одного з тих, що привели Мортона. «Принеси хліба й риби, і кажи тамтим дати їсти». Сивенький переповів Мортонові по-англійськи все, що сказав був ушкалам. «Дуже добре. Ви знаменитий драгоман. Не переповідаєте всього, що я сказав, але все, що я повинен був сказати». «Що він каже?» – спитав отаман у шкалів. «Каже, що він великий пан, що він англійський лорд. Такий пан не їсть у товаристві осіб, яких не запросив. Ті хімери будуть його багато коштувати». «Що він сказав?» – спитав Мортон. «Я хочу їх збутися на хвилю. Отже, сказав їм, що ви не будете їсти в їх приявності. Вони, гадаю, волять нашу волю, але зате зажадають більшого окупу». «Скажіть їм, що в мене ще більше грошей, як вони думають. Як здурію і напишу асигнату, то не на дрібницю». «Лорд каже», – Сивенький звернувся до ушкалів, «що буде говорити з вами аж тоді, коли з'їсть, вип'є каву, викурить люльку і від своєї служби почує, що й вони їли. На все те йому потрібна година». «Це забагато!» – отаман крикнув сердито. «Скажи йому, що ми не будемо панькатися з ним». «А я тобі кажу, що ти дивак, і ти на нього не знайдеш способу. Добре, що взагалі хоче говорити про окуп, бо у нього гріш має меншу вартість, як у тебе сміття. Не забудь, що я гість
сього лорда. Він хоче, щоб і я пив з ним каву і закурив люльку. Також прикажи принести з банок води. Нехай буде його воля. Принесуть йому їсти з його власного запасу. Принесуть каву, люльку і воду. За годину прийду на розмову. Тільки не гадай, що і далі буду терпіти ваші химери. Нехай жаден з вас не пробує вийти з каюти. Перед дверми будуть стояти два мої хлопці з готовими до стрілу пістолями. Отаман вийшов. На відхіднім приказав сторожам Мортона розв'язати його руки. Вони зробилися і також вийшли з каюти. По хвилині один ушкал приніс для Мортона їду та для обох каву, люльки і воду. Коли відійшов і запер за собою двері, Севенький вхопив полишений ушкалом папір, випорпав із-за підшевки кафтана малесеньку грудочку жовтого камінчика, капнув води на ліву долоню і в тій воді розтер грудочку жовтого камінчика. Нігтем відлупав від дерев'яної стіни каюти трісочку і водою став писати на папері. Найперше на однім, потому на другім. А там забалакав до Мортона. Тепер бачите, чому я так силкувався на часок спекатися тих ушкалів. Ушкал приніс папір на те, щоб ми понаписували листи по гроші. Я понаписував тайним письмом, що ми в руках ушкалів, і по гроші пишемо присилувані ними. Пишу, щоб той, хто дістане цей лист, спіймав післанця і бувшого вашого драгомана, котрий безпечно знає, хто ті ушкали і де їх знайти. А яким способом адресати доглупаються, що в листі, окрім видимого письма, чорного на білім, є ще тайне письмо? Листа про мій окуп заадресую до особи, до котрої все дописую щось тайним письмом. Мій приятель кожного мого листа гріє над гарячою бляхою. Як ви свого листа, в котрім зажадаєте видачі дуже великої суми якомусь післанцеві, заадресуєте до якої торговельної фірми в Стамбулі, то там зараз догадаються, що то окуп, бо в царстві султана таке на дневнім порядку. Впрочем, діло в тім, чи ви хочете дати окуп. Я – ні. Я лише хочу зіскати. Котрий зараз догадається, що в листі є також тайне письмо. Добре, напишу до вашого приятеля. Допишіть тим тайним письмом, що як спіймає ушкалів і причиниться до мого увільнення, то дістане добру нагороду. Маю гроші. Більше, як найбільший лихвар у резиденції падишаха. Севенький дописав і каже. Нам треба використати кожну нагоду, щоби самим вихопитися з рук тих ушкалів. У моїх руках неабияка сила, а ви, міркую, також годні взяти на себе двох. Як одночасно оба будемо мати вільні руки, і ушкали прийдуть до нас, то хоч би прийшли чотири, неожиданим наскоком подужаємо їх. Як моргну до вас, будьте готові. Я вхоплю двох за горло, а ви других двох. Ну, більше як чотири не влізе до нас. Їх є лише п'ять. Один мусить лишитися при кермі. Ще один, бодай один, повинен лишитися при вітрилах. Мене здивувало, що коли два мене привели до вас, то й у вас були два, значить чотири. За той час, коли вони всі чотири були тут, у каюті, обслугувати яхт лишився би тільки один при кермі. Їх мусить бути більше, як п'ять. Бодай при вітрилах ще один. Ну, хіба би дехто з вашої служби пристав до них. Або вже в Солуні
взяли на службу у шкалів. Спільників тих, що опанували ваш яхт. У царстві падишаха все можливе. Тут усе жиє розбоєм. Треба буде допевнитися, яку силу маємо проти себе. На обговорюванню різних планів минула година, яку Сивенький виторгував був від ушкалів. Точно по годині до каюти прийшов отаман, його товариш і ще два ушкали. Отже, знов чотири. На питання отамана, що буде, Сивенький відповів. «Лорд годиться дати окуп. І я дам. Але дуже мало, бо я не такий багач, як мій товариш недолі. А кілько він дає? Він ще не знає, чи його служба дістала їсти. То ходи з нами, сам спитаєш». Мортон пильно вдивлявся свого товариша. Дожидав знаку, щоб кинутися на ушкалів. Але в цій хвилині це було неможливе. Чотири ушкали держали пістолі, звернені в груди невільників. Два в груди Мортона, два в груди Сивенького. «Англієць лишиться тут. Ти підеш до його служби. Поведуть тебе ті два, що стоять перед каютою, зв'язавши тобі руки», – отаман додав. Коли Сивенький почув, що два ушкали стоять перед каютою, отже є їх тепер щонайменше сім, зараз догадався, що до ушкалів перейшли бодай два зі служби Мортона. Вийшовши з каюти за отаманом і його товаришем та побачивши тих двох перед каютою, Сивенький наочно допевнився, що вони справді зі служби Мортона. Одним був Нуман, той, що звістив його був про все, що Мортон впустив на яхту шкалів. Нуман станув перед ним з мотузком у руці і, незамітно кліпаючи очима, крикнув: «Руки на спину!» Сивенький зрозумів його. Нуман пристав до ушкалів про око. Сивенький поклав руки на спину і спокійно ждав, аж Нуман зв'яже їх. Поведення товариша Нумана показувало, що той щиро пристав до ушкалів. Коли руки Сивенького вже були зв'язані, товариш Нумана пішов до каюти пильнувати Мортона. Тоді з каюти вийшли ті два, з котрими прийшли були отаман і його товариш. Кожний з них пішов до своєї роботи. Нуман завів Сивенького до каюти, де лежали пов'язані три матроси Мортона. Один промовив: «Ефенді, щоби спасти себе, ми вже хотіли пристати до ушкалів, так як доразу зробився той зрадник, що привів вас, отой Нуман. Але коли ми почули, що Мортон не хоче з ушкалами балакати поти, поки голодна його служба, ми рішилися далі ділити вашу долю і недолю. Я ще в життю не їв так добре, як нині. І ремінці попустили нам, уже не в'їдаються так в тіло. Надіємося, що Мортон і нас викупить». Сивенький здригнувся, бо за собою почув по-українськи: «У нас таке ще не бувало, щоби з бранцями так панькалися». Другий голос також по-українськи відповів: «Мабуть, якісь дуже великі пани. Великий буде окуп Василю». Сивенький озирнувся і побачив тих ушкалів, що ще перед хвилею були з отаманом у його каюті. Звернувся знов до зв'язаних і сказав: «Видержить до кінця при вашій теперішній постанові. Не пожалуєте». Сивенький пустився поволі назад до каюти. З каюти чути було крик і метушню. Коли увійшли, побачили на землі того матроса, котрий перейшов був до ушкалів і тепер пильнував Мортона. Лежав неподвижно, лице мав залите кров'ю. Лежав також і Мортон зі спутаними руками й ногами. Саме коли входив Сивенький, отаман ушкалів купнув Мортона в бік і крикнув: «Маєш, собако!» «Що таке сталося?» Сивенький спитав. «Диви, що твій товариш наробив!» Отаман сказав, показуючи на окровавленого матроса. «Щастя, що не вбив на смерть!» «Що ви зробили?» Сивенький спитав Мортона. «Коли я побачив ту безрогу і догадався, що він пристав до ушкалів, така мене взяла лють, що я
почастував його п'ястуком. Тільки раз. Насамперед треба було подумати, які будуть наслідки. Ось, маєте їх. Зв'язали вас і не розв'яжуть. Через вас і мене не розв'яжуть. Говори так, щоб і я зрозумів, крикнув отаман. Коли ж бо він по-турецьки не розуміє. То мовчи. Я й вигань бив за все, що розбив рило сій безрозі. Ся безрога, як очуняє, розіб'є йому рило. Тут окуп не поможе, бо я його від пімсти не обороню. Ну, як не оборониш, то не дістанеш окупу. Ані від лорда, ані від мене. Як хочеш говорити про окуп, то насамперед прикажи винести цього зрадника і подбай, щоб він до нас не міг дібратися. Скровавленого винесли, і перед входом станув один у шкал з пістолею в руці. Розпочався торг. Мортон і Сивенький довго не хотіли згодитися на диктовані у шкалом суми окупу, щоб він гадав, що вони справді загадали викупитися. По довгій суперечці прийшло до злагоди, і Сивенький понаписував листи. Отаман узяв оба листи, сунув за пояс і сказав: «Тепер будемо плести далі аж до вечора. Під ніч виладуємо вас. Де – не ваше діло. Ви лишитеся під вартою моїх людей. Я заверну цим яхтом і поїду до Стамбула по окуп. Як дістану окуп, верну до вас і дам вам волю йти, куди схочете. Яхт, очевидно, лишиться в мене, як придача до окупу». Отаман і його товариш вийшли. У каюті лишилися тільки Мортон і Сивенький. Оба лишали зв'язані. Сивенький промовив: «Ну, добре буде все, що ми оба вкупі. Може, вигадаємо, який рятунок? Між ушкалами маємо союзника. Може, дістанемо їх більше? Один ваш матрос – Нуман. Лише про око пристав до ушкалів. Щастя, що то не він лишився тут у каюті, тоді, коли ви мали вільні руки. Ви були би провалили голову вашому прихильникові, котрий промишляв, як спасти вас. Я не дуже вірю в його прихильність. А чому досі не прийшов сказати нам про це? Не було нагоди. Мені вже сказав при першій нагоді. Очевидно, не словами, а поглядом. А я надіюся дістати між ушкалами ще одного або й двох потайних союзників. Між ними є два українці. Ну, як вони вже раз пустилися на такий промисл, то вони, мабуть, і гірші від самих турків. Перевертні, звичайно, найлютіші собаки проти своєї власної крові. Ну, я про них не думаю так зле, бо ще не знаю, що їх загнало між ушкалів. Ви завербували їх у Солуні, отже, вони, може, будуть послідні в тій стороні з розігнаних на всі вітри запорожців. Коли то запорожці, то я легко доберуся до їх душі. О, чи не заноситься на бурю? Яхтом сильно гойдає. У тривожнім вижиданню минала година за годиною. І день минув, і ніч минула. Яхт гнав скаженим летом усе вперед і вперед. Ушкали силкувалися справити корабель у який затишний затон, але вітер не дав. Аж коли минула друга ніч, море втихомирилося. За весь той час в'язні не мали нагоди зробити щонебудь для свого увільнення. Але й ушкали не могли виконати свого наміру, бо буря відігнала їх від того острова, де був їх скриток. Полонені зискали на часі пару днів. На добавок ушкали заздріли, кружляючи по морю, турецькі й англійські воєнні кораблі. Догадалися, що то нагінка на ушкалів. Отже, отаман приказав розпустити всі вітрила і гнати далі. І знову плили цілу добу. Сивенький став наслухувати. Перед дверми каюти постійно сиділи два вартові. Тепер вони балакали по-українськи. «Я тобі кажу, Юрку, що ми вже давно минули остров.